Я можу просто потримати мікрофон, хоч хтось за вас має, поспіває. Хочеш, я попрацюю стійко? Ні, тому що що, хай робить там. Раз. Вообще-то я этого не знала об этом. Начую аплодисментов! Я зрозумів. Я думав, це я вже фонтаю. Наступна пісня. Так, точніше, так, перша пісня. А, перша пісня, добре, окей. Коротше, пісня, яка зараз пролунає, ми її написали останньою. Ми взагалі не думали, що вона війде в альбом, але вона нам настільки сподобалася, що ми не могли просто тримати її до, аж до наступного альбому. І тому, от, післязавтра ви її вже почуєте на господи, як він... А? У всіх спільнотах, так, він мені Женя підказує. Ну що ж, ну а зараз вона прозвучить ексклюзивно в такому акустичному варіанті. Безмежний, посміхнись собі сама.